Начальника одного з відділів Державної фіскальної служби в області підозрюють у вимаганні хабара. За даними військової прокуратури, податківець вимагає від комерсанта 20 тисяч гривень за сприяння у ліквідації очолюваного ним же підприємства. Для отримання хабара начальник залучив юриста-посередника. Правоохоронці затримали правопорушників під час отримання грошей посередником. Військова прокуратура Тернопільського гарнізону спільно з працівниками Управління Служби безпеки України викрили факт вимагання та отримання неправомірної вигоди, зокрема, начальником відділу погашення боргу Головного управління Державної фіскальної служби в Тернопільській області за посередництво юриста одного з товариств міста Тернополя. Сума неправомірної вимоги становить 20 тисяч гривень. Зокрема, дана неправомірна вимога, вона було за вирішення питань щодо прискорення процедури банкрутства. Працівнику Державної фіскальної служби та юристу-посереднику вже обрали запобіжний захід, взявши під варту. Учора, в неділю, 3 квітня, прокуратура звернулася до суду з двома клопотаннями про обрання стосовно вказаних осіб міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Фірма, яку довели до банкрутства, заборгувала державі 700 тисяч гривень. Рішення про банкрутство ухвалює суд. Тож яким чином до справи причетні податківці, роз'яснює сам військовий прокурор. Працівник ДФС говорить про те, що отут ми подаємо позов про банкрутство. Для того, щоб ми не перешкоджали вам в банкрутстві цього підприємства, ви нам дайте енну суму. Тобто, в даному випадку 20 тисяч гривень. Якщо ні, то ми будемо тоді банкрутити і вам борги нараховувати в подальшому. Банкрутити можна, я вам кажу, я чув про випадки протягом 6 років. Тому для того, щоб не перешкоджати цьому банкрутству, вони якраз і вимагають кошти. Така схема може бути давно напрацьованою системою, підозрює військовий прокурор. Тому зараз перевірятимуть причетність податківця до інших злочинів. Якщо ж підозра про вимагання хабара підтвердиться, обом фігурантам справи загрожує до 10 років позбавлення волі.